Закарпаття – аутсайдер у реалізації децентралізаційної реформи. Саме питанням, як пожвавити процес утворення громад у краї у рамках робочого візиту першого заступника міністра регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ присвятили нараду в Закарпатській ОДА. Була накінець підписана робоча група по адміністративно-територіальному устрою. У кожній області було, тільки в Закарпатті не було. З причини, ви пам'ятаєте, з березня місяця ця виконання доручення уряду не було виконано. В липні місяці ця подія відбулася, розпорядженням була створена робоча група, і 30 липня в малому залі обласної державної адміністрації відбулося перше публічне обговорення і перспективного плану, і створення об'єднаних територіальних, і майбутні пропозиції до створення нових укрупнених районів. Зміну напрямку прискорення реалізації реформи децентралізації влади в краї очікують від новопризначеного очільника Закарпатської ОДА. Ми очікуємо те, що на рівні області буде схвалено перспективний план і на рівні уряду він буде затверджений. Таким чином Закарпаття є останньою областю, але долучиться до всіх інших областей, де бачення формування спроможних громад буде сформовано, затверджено. І це таким чином стимулює тих голів громад, місцеве самоврядування, жителів, членів територіальних громад приймати рішення про добровільне поки що на даному етапі укрупнення, не чекаючи вже певного адміністративного рішення по завершенню реформи. Експерти рекомендують докласти зусиль, аби не втрачати можливостей для розвитку громад. Якщо б область саме з першого року проведення децентралізації не блокувала, а йшла саме на підтримку такого процесу, сьогодні, я впевнений, була б інша ситуація. Навіть по аналізу результатів виконання бюджету за 7 місяців цього року ми бачимо, якщо, допустимо, по Україні йде значне зростання понад 20% місцевих бюджетів, то на Закарпатті результати значно скромніші. І це, знову ж таки, тому, що не використані можливості, яке дає реформа децентралізації. На нараді обговорили необхідність винесення на найближчу сесію обласної ради затвердження перспективного плану розвитку громад. Це розблокує цей процес, вважає Вячеслав Негода, і дасть можливість потенційним ОТГ ще до кінця року до чергових місцевих виборів використати останній шанс, аби встигнути пройти всі процедури і вступити у прямі міжбюджетні відносини з 1 січня 2020 року.